Мешканці Венесуели втечею з країни рятуються від голоду. Упродовж останніх кількох тижнів сотні мігрантів із Венесуели перетнули західний кордон країни, щоб знайти краще життя у Колумбії і за її межами. У більшості з цих людей з собою лише кілька доларів. Втеча мігрантів зумовлена гіперінфляцією, щоденним відключенням електроенергії і нестачею продовольства. Водночас така проблема у країні давно. У міру того, як погіршувалися умови життя через тривалу економічну кризу, сотні тисяч венесуельців, тих, хто міг собі дозволити, втікали літаками і автобусами в далекі і не дуже країни, аби змінити своє життя.